У Тернополі попрощались із 22-річним військовим Богданом Санюком. Чин похорону провели у храмі Матері Божої Неустанної Помочі. У лютому 2022 року він пішов добровольцем. Захищав Київ, розповідає друг дитинства Віктор Головацький. Я просто дуже чітко пам'ятаю перші дні, як всі їхали з Києва, а він писав, питав, в тому числі і в мене, бо я був в тому чаті, як до Києва потрапити, чи його не закрили. І вже, хоч він десь тут в Тернополі був на початку, але вже 26-го числа він, здається, стояв зі зброєю на оболоні в Києві. Він постійно був на зв'язку, і це дуже підтримувало нас, можливо, більше, ніж його. Останній раз він відписував 23 липня, і я, мабуть, назавжди запам'ятаю його слова про те, що людина, вона або гречкосій, або козак. І козак знайде сотню причин, чому варто, а гречкосій – мільйон причин, чому не слід. І це були одні з останніх його слів. Спогадами про Богдана Санюка поділився його друг та зв'язковий 13-го курення імені Олекси Довбуша Юрій Микитів. Хлопець розповідає, познайомився з ним у 2012 році. Каже, тоді Богдан приєднався до Пласту. Богдан був хороший хлопець. Разом долали ці всі труднощі, перешкоди, які в Пласті проходять всі. Я був трошки старший за нього, і ми на куриному таборі в 12-му році разом жили в одному наметі. Нас було четверо хлопців в одному гуртку, і було нас двоє старших і двоє молодших. Якраз Богдан був одним з тих молодших. У нас був поганий намет тоді, і кожної ночі нас затоплювало. Ми воду вичерпували разом з нами. От такі пам'ятаю речі. Єлизавета Базар прийшла попрощатись із загиблим другом. З початку повномасштабного вторгнення дівчина також захищає Україну. Відколи він пішов на фронт, я утвердилась в тому, що він гідна людина і що він справді хороший друг і громадянин. Тому що мало людей серед наших знайомих, взагалі серед моїх знайомих таких, молодих, як ми, пішли на фронт, і це багато чого коштує. Поховали хлопця на Миколинецькому кладовищі, на Алеї Героїв. У Богдана Санюка залишилися батьки. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.